Так, всім доброго дня. Сьогодні хочу поговорити про погрузчик і погрузку зерна на фуру. Є у нас такий погрузчик в тесті. ЮМЗ, ну він. КамАЗа ще грузить, якщо не нарощені борти. А от фуру якусь високу він не достає. Думали, як вийти з положення. І придумали таку штукенцію, отакий перегрузчик. Стоїть він поки на прицепі на ПТС. Висоти в нього хватить тепер любу фуру загрузити. Шнековий перегрузчик. Йомзом ковшом подаємо сюди в лоток, а далі перегружає електродвигателем. Перегружає куди треба. Там он лоток є такий, щоб далі висипало. Такого типу шнек. Сюди цей погрузчик достає свободно. А далі вже електродвигун. Чуть-чуть ця ємкость вийшла вуща за ковш. Зробили такі от крила. Складаються. Ще в роботі не пробували. Но думаю, що все повинно працювати. Прицепа підігнали під фуру і погнали вперед. Висоту не міряв, но метрів 4,5 точно є.